Спортсмени-початківці пліч-опліч із заслуженими. Так в Івано-Франківську стартував Всеукраїнський олімпійський день. Свято спортивного духу зібрало сотні учнів загальноосвітніх навчальних закладів, дитячо-юнацьких спортивних шкіл і навіть дошкільнят Івано-Франківська, аби вшанувати багатолітні олімпійські традиції. Таку нагоду не оминули й ті, хто вже зійшов на Олімп. Коли я починала, мені здається, що було зовсім такі, як кажуть, набагато менше можливостей. Дуже мало дітей займалося спортом. Зараз більше так, багато дітей займається. Згадую от іменно ті роки, от перший раз, як я побачила, коли олімпійці, коли Роман Вірастюк, це був як обласний пробіг марафонський. Тоді, як кажуть, мене заінтересувала, познайомилася з Усовичем, з Вірастюком. Для мене вони були зірки. Навіть би не подумала, що через деякий час ми будемо виступати на міжнародному рівні. Прикарпаття – володар не однієї срібної та бронзової медалі олімпійського гатунку. Проте здобути золото місцевим спортсменам поки не вдавалося. Причина, стверджують чиновники, не в професійності легкоатлетів, а у відсутності належних умов для їхньої підготовки. Сучасна молодь потребує більшого, ніж в нас на сьогоднішній день є. Не буде розбудована сучасна інфраструктура, не буде золотої медалі і не буде, спорт буде далі в упадку. З чого почати, знають у міській раді. Тут уже розробили проект першого комунального басейну. В уряді цю ініціативу схвалили і навіть виділили частину коштів. Загальна вартість спортивного об'єкту – 90 мільйонів гривень. Ми хочемо, щоб цей перший комунальний плавальний басейн постав на фізкультурно-оздоровчому комплексі на Симоненка. Всі документи необхідні в нас вже є для будівництва. І ми надіємося, що ця споруда буде збудована. Він має бути сучасний, щоб він був і для дітей, і для дорослих, тобто для можливості і заняття, і проведення змагань. Тобто це надзвичайно для нас важливо. Тим більше, що цим будівництвом ми завершимо фізкультурно-оздоровчий комплекс, ми будемо мати корти, будемо мати два спортивних зали, будемо штучне поле мати. Спортивну ієрархію в усьому світі очолюють олімпійці, відзначають у профільному міністерстві. Тут також взяли курс на розвиток цього спортивного напрямку. Міністерством ухвалено рішення про пріоритети. Нещодавно міністр відповідного листа надіслав на території з проханням здійснювати фінансування спорту в пропорціях, коли на олімпійські види йде не менше, ніж 80% загального фінансування. На полі спаринг, поза ним дружба. Юні спортсменки Віталіна і Поліна познайомилися на заняттях із дзюдо. Відтоді не розлий вода. Адже, кажуть, у них багато спільного і навіть історія приходу у спорт. Спочатку мій брат ходив, а потім я мамі плакала, що теж хочу ходити з братом. Я займаюся 3 роки вже. Цей третій рік закінчую. Я займаюся, бо спочатку мій брат ходив на боротьбу. Потім там були заняття дзюдо, я на них пішла. Потім я перевелась в іншу групу і там мені дуже сподобалось, і я залишилась. Сусідню доріжку підкорюють бігуни. Наймолодшому із них всього 2,5 роки. Це Тимофій Бублик, син майстрів спорту Романа Бублика та Нелі Непорадної. Вибору немає, тому що батько і мама спортсмени. Ось, і тому він теж активно приймає участь у всіх спортивних заходах. У нас сьогодні вже 2-га нагорода. Першу ми вибороли в перегонах на біговелах, і сьогодні в нас 2-е змагання. Ми дуже тішимося. Сила духу всупереч фізичним обмеженням. На бігову доріжку вийшли і вихованці інваспорту. Ірина Головенко, Марин Василик. Новини на Вежі.